зв'язку. Юрій Корсунов, депутат Харківської міської ради, боєць територіальної оборони. Пане Юрію, вітаю вас. Неспокійно в Харкові, обстріл був сьогодні зранку, так, і, на жаль, є жертви. Вітаю, студія з української Харківщини. Так, Харківщина тримається, Харківщина обороняється, і Харківщина знешкоджує і відкидує ворога, який намагається тут закріпитися на харківській землі. А далеко відкидаєте? Намагаємося відкинути якомога далі від обласного центру і викинути їх за межі українського кордону. Все для цього робимо. Оцей обстріл сьогоднішній, там двоє загиблих і 15 поранених. Є ще якісь оновлення? На жаль, ворог продовжує обстрілювати як область, так і місто Харків. На жаль, є поранені і травмовані. Крім того, хотів би сказати, що багато людей повертається до обласного міста, до міста Харкова, але через обстріли знов-таки люди в розпачі. Багато з них втратили житло, майже більше 150 тисяч мешканців міста Харкова зараз залишилися без житла. Тому міська влада і обласна адміністрація вирішують питання для тимчасового розміщення людей, які втратили житло. Це головне питання для того, щоб забезпечити тих, хто живе і тих, хто повертається, дахом над головою. І друге питання – це питання оборони міста і Харківської області. Також прикладається максимально зусиль для того, щоб забезпечити збройні сили. Формуються нові бойові підрозділи, які шикуються, проходять навчання і готові вже висунутися на передову, щоб захищати рідне місто і Україну. Пане Юрію, понад 150 тисяч людей втратило житло. А куди їх розміщуватимуть? Підбираються для них гуртожитки, підбирається тимчасове житло. І в першу чергу міська адміністрація все ж таки планує розмістити в тих гуртожитках, де зараз не знаходяться студенти і учні. І в першу чергу там будуть розміщені люди, які втратили житло. Ну, крім того, ще залишається декілька станцій метро, які мають на меті тимчасовий притулок для тих, хто втратив житло. Але ж в Харкові метро запрацювало, так? Ну, я принаймні так, бачила метро, повідомлення. Метро запрацювало, більше того, вже скорочуються інтервали руху. Це найбільш зручний і безпечний комунальний транспорт. Люди все ще залишаються там в укриттях? Чи частково, наприклад, на ніч приходять? Ну, в Києві так було, принаймні. Частково на деяких станціях, також, крім того, станції метро, вони є головними такими засобами цивільного захисту для того, щоб, якщо можуть бути обстріли нашого міста, щоб люди могли перейти туди і там сховатися від небезпеки. Пане Юрію, спитаю вже вас як бійця територіальної оборони. А була інформація, що ніби Збройні сили України справді на певних ділянках повідтісняли цих обізян кудись там далі і намагалися робити все можливе, щоб принаймні артилерія не діставала до Харкова, до цивільних його об'єктів. Як вони знову дістають? Ну, на жаль, російські війська підтягнули більш потужні системи залпового вогню і навіть постріли і залпи відбуваються з території Російської Федерації, а Харків, він знаходиться в критичній близькості до кордону з Росією. Але ж я хотів би сказати, що завдяки нашим міжнародним партнерам з'явилися нові зразки зброї, яка має особливість більш точного наведення і безпосередньо ракети «Бринстон», які мають системи наведення, які вже працюють Харківській області, ефективно знищують ворога. Ох, я сподіваюся, дуже і дуже ефективно. Хай плачуть знову над своїми бавовнами. Ще хотіла розпитати вас про історію, яка вразила насправді всіх. Це про випускний на руїнах школи. Ну, це просто неймовірна історія. Що з тими учнями? Ну, бачите, життя продовжується, і дуже символічно, що молоді люди, які закінчили вже навчання, отримали атестати, але ж вони
своїм таким перформансом, показують, що життя воно продовжується, і намагаються звернути увагу і суспільства на те, що ворог б'є не тільки по об'єктам критичної інфраструктури, військовим об'єктам, а навіть по школам, по лікарням, по сфері послуг, по тим об'єктам, які не мають зовсім ніякого відношення до військових об'єктів. Тому що для ворога не існує ніяких об'єктів. Ми всі під прицілом у нього. Це ворог, який порушив усі міжнародні норми і закони. Це міжнародні військові злочинці, яких треба знищувати і знищувати усіма можливими заходами. І Збройні сили України, військові підрозділи все роблять для того, щоб якомога швидше відкинути ворога з території Харківської області і з усієї України. Я хотів би сказати, що ось випускники, вони вже стають дорослими, стають вже людьми, які в першу чергу чоловіками, які йдуть до військкоматами. До речі, в військкоматах зберігається черга стати до лав Збройних сил. І я думаю, що з числа цих випускників також будуть хлопці і дівчата, які вільються у лави Збройних сил України і разом з нами будуть захищати рідну землю, рідну Харківщину. О, я сподіваюся, що москалям дуже-дуже не сподобається нове покоління українців, які виросли, бачачи те, що москалі роблять тут в Україні. І саме росіяни, і оці от прості русські глубінний народ, вони вкрали в українських дітей дитинство. Вони вкрали в цієї школи випускний день. Вони вкрали в цих дітей останній дзвоник. І ніхто їм цього ніколи не пробачить. А скільки шкіл ще понівечили? Ну, я хотів би сказати, на день захисту дітей, це саме 1 червня, ворог також влучив у школу, яка знаходиться в житловому будівлі. Це Салтівка, така найбільш густонаселена частина нашого міста. І влучив у ту школу, де навчався мій побратим, з яким ми разом захищаємо Україну. І для нього це, ну, звичайно, було додатковим стимулом бити ворога, бо ця школа, в якій він отримував знання, де були його друзі, де потім після цього вже навчалася його донька. І от ворог символічно в день захисту дітей вдарив саме по цій школі, по одній із таких школ, яка очікувала вже 1 вересня нових учнів. Тому ворог, він звичайно намагається нас знищити не просто як мешканців міста, він намагається нас знищити як етнос, як спільноту українців. Тому зараз час об'єднати максимально зусилля і стати на захист рідного дому, своїх дітей і свого майбутнього. Пане Юрію, ще хотіла запитати. Ви кажете, що повертаються харків'яни в місто, і це природньо повертатися до свого дому. А чи є якісь, бодай, відносно безпечні частини в Харкові, де можна там налагоджувати якусь підприємницьку діяльність, бо економіка теж воює? Ну, я хотів би сказати, що не дивлячись на обстріли, так, Харків повертається до мирного життя, запрацювала сфера торгівлі і послуг, і люди, не дивлячись вже на обстріли, все ж таки намагаються займатися бізнесом, займаються тим, чим можуть, тим, якщо там уціліли їх будівлі комерційні, то повертаються до них, працюють. А я хотів би сказати, от, до речі, знаходився на півдні Харківської області, досить близько до зони бойових дій. І я бачу, що фермери активно працюють на рідній землі, займаються усіми тими аграрними процесами, які необхідні для того, щоб в цьому році був у нас достойний врожай, щоб Україна була з продовольством і могла забезпечувати не тільки себе, але й інші країни. Тому я розумію, що головне для нас не тільки знищувати ворога, а ще забезпечити
наших підприємців можливістю відновлювати економіку, бо від цього залежить надходження податків до бюджетів. Це і наша зарплата військовців, придбання нової військової техніки, всього іншого. Тому, звичайно, економіка повинна працювати. Звичайно, і це теж наближає нашу перемогу. Дякую вам дуже, пане Юрію. Дякую і за оборону Харкова, і Харківщини, і за цю розмову. Юрій Корсунов, депутат Харківської міської ради і боєць територіальної оборони, був з нами на зв'язку.